Всім привіт, з вами Цирал, і сьогодні у мене один баг пройшов. Я заходжу в колеж, в квент, і в мене таке. Просто подивіться, в мене максимум це 3 мільйони золота, а в мене 5 мільйонів золота. З елексиром те саме, з чорним елексиром те саме. Ну, і я такий думаю, і чого це все не витратити на одну прекрасну річ, Town Hall 9. І ось просто один раз можу класнути, і це все суть відео. Ось що я все буду будувати. І 4 дня. Тобто через 4 дня в мене вийде тільки відео на цю тему. Будь ласка, можете мені підсказати, на що мені витратити елексир? Це тільки півмільйона. А що буде саме дороге? О, вже 900 тисяч. Це щось ліпше. Або це? Та ні. Хай один будівельник буде свободний. Ну, я так. Всім пока. З вами був Мацерова. Не забувайте дивитися це відео з друзями, дивитися минуле відео, ну і підписуватись на канал. А так, всім пока, з вами Мацерова.